їхали, їхали і приїхали до Кривого Рогу. З моменту останнього візиту гурту «Антитіла» до нашого міста минув вже майже рік. Втім, враженнями від торішнього концерту музиканти діляться із задоволенням. Було не сумно, однозначно. В тому числі, і я пам'ятаю, що ми приїхали в Кривий Ріг, якраз була непогода постійно, ми приїхали в Кривий Ріг. А тут перший теплий день, так? Перший теплий день, сонечко, зелень. Ну і Олег Лапоногов дуже емоційна і смішна людина, така позитивна, з ним сумно ніколи не буває. І в принципі Кривий Ріг вразив тою теплою атмосферою, яка була в клубі. Ми намагалися її підтримувати, і та була раса, і антитіла. Пам'ятається, що гарний концерт вийшов. Десятки міст і містечок, тисячі людей і посмішок, і, звісно ж, якісна музика. Усе це гурт «Антитіла» і новий альбом «Над полюсами». Вони завітали до Кривого Рогу. А завітали музиканти до Кривого Рогу не одні. Разом з ними запалював публіку дніпропетровський колектив «Маса причин». У нас виходить такий цікавий симбіоз. Вони на русском, часть програми, ми на українському. В цьому контексті ми в якійсь часті об'єднуємо Україну. Потому что они с нами ездили и на Западную Украину, и в Центральную, и на Восток, и везде нормально воспринимают русский язык. З незалежних від гурту причин тур на підтримку нового альбому дещо змінився. А причина тому – революційні події останніх місяців, котрі просто не могли залишити музикантів байдужими. Деякі концерти переносилися по економічним причинам, деякі концерти переносилися в зв'язку з тим, що ми підтримували скорботу за загиблими на Інститутській, і було кощунством би робити концерти в той час, коли вся Україна там відмічає 9 днів, наприклад. Тому були різні причини, але так, що з 33 міст залишилось десь 25. Півтори години драйву, пісні з нового альбому і, звісно ж, старі хіти. Усе це фірмове шоу в стилі «Антитіла». Тож не дивно, що глядачі, говорячи про концерт, були одностайні. Ви знаєте, зацепило. Класна музика, класні слова. Особливо в останнє время я дуже часто слухаю дві пісні. «Смотри мене в упор» і «Незалежність». Неперевершені відчуття, це було дуже супер і круто, мега супер. Це було дуже драйвово, це було дійсно супер круто. Справжній рок-н-рол! Хороші концерти, ребята молодці, ну, взагалі мені подобається енергетика, то, як вони подають музику. Ми вже второй раз, в прошлому году вони теж приїжджали, ми теж були на їх концерті. Очень понравилось, очень заводят ребята, очень драйвовые. Супер группа, супер атмосфера, супер... Вот сами видите, Украина! Мне очень нравится голос вокалистов. Именно голос. Мне очень нравятся тексты, исполнение. Мне очень нравится, что они поют на украинском языке. Познакомилась, ну, наверное, года два назад. Что тебя привлекло в этой группе? Ну, вообще... Как бы манера их исполнения, стиль их музыки, ну, такие драйвовые, энергичные песни. Они поют на украинском, патри, отлично. Это просвітницькі пісні. Рок с украинским языком как-то, ну, для меня довольно необычно, но очень интересно. Втомлений, але задоволений від концерту і фронтмен гурту Тарас Тополя. Резюмує, Кривий Ріг не розчарував і вчергове довів свій гарний музичний смак. Кривий Ріг, як завжди, дарує гарні емоції. Ще один раз довели, що... є творчість в місті, є музичний смак, є люди, які цінують українську музику. Не просто цінують її у себе на диванах вдома, а готові прийти на концерт і подарувати артисту емоції. І разом в команді зробити гарну атмосферу вечора.